Белвінцат показав карту обстрілів України з Росії. Дослідники Белвінцат опублікували інтерактивну карту з координатами, звідки Росія і підконтрольні їй формування обстрілювали Східну Україну. Докази злочинів зібрали за допомогою карт Google Earth. Для проекту проаналізували 22 кілометри українсько-російського кордону вздовж Донецької і Луганської областей. Була детально вивчена вся Ростовська область. Пошук місць атаки або вогневих позицій виконувався вручну. Дослідники робили знімки певних ділянок, повторюючи їх в різні дні за допомогою карти в супутниковому режимі. У зоні пошуку було виявлено і розглянуто 2254 потенційно придатних об'єкта. 518 з них виявилися місцями, звідки велися артилерійські обстріли всередині України, ще 305 були класифіковані як потенційні вогневі позиції в Росії або близькі до кордону всередині України. У цьому звіті повністю вивчений недооцінений аспект участі російського військового угрупування в протистоянні на Донбасі. Белвінцат вдалося підтвердити факти артилерійських атак проти України влітку 2014 року. Використовуючи відкриті дані, в цьому звіті робиться спроба документувати повну шкалу російських артилерійських атак проти України влітку 2014 року, сказано в повідомленні. Протягом літа 2014 року артилерійські підрозділи російських збройних сил обстріляли територію України щонайменше 149 разів. За матеріалами сайту news.gr.com.